Україна перейшла на літній час. Переведення стрілок вперше відбулось у світі ще у 1918 році з метою заощадження палива. Така тенденція продовжується і донині. Восени переводимо стрілки на годину назад, а весною на годину вперед. Щоправда, деякі науковці ставлять під сумнів, що така система дає можливість заощаджувати. А от лікарі стверджують, на людину це може негативно вплинути. Чи доречний щорічний перехід на літній та зимовий час, та як це впливає на організм людини, розкаже Владислава Підлісна. Перевели стрілку годинника вперед та встановили літній час. В Україні зміна часу відбувається двічі на рік. Восени встановлюють зимовий, а весною літній. І хоча це далеко не перший рік таких змін, звикнути до цього людям нелегко. Для організму це стрес, адже змінюється звичний графік. Включаємо одну годину нашого звичного сну, і це може бути негативним для людей похилого віку, особливо які страждають на серцево-судинні захворювання, і для діток, тому що в них вже вибудовується звичний графік сну, а за рахунок переведення вони можуть порушувати їх звичний графік, і за рахунок цього діткам важко, наприклад, там заснути, і вони можуть бути неспокійні. Для когось зміна в часі не позначається на організмі, а для когось навпаки, впливає на продуктивність, виникає постійна сонливість та знижується концентрація. Рано встати. Встаю, довго заснути не можу. Потім, коли треба вставати, я засипаю. Цілий день роздражена. Практично я не відчуваю цього. Я не знаю, може хтось там дуже боліє, може в когось якісь проблеми з здоров'ям, то нехай, не знаю. Я так думаю, що це не смертельно. В основному сном, тому що вже пенсійний возраст, тому ну нічого, ми привикнемо. Для дорослих якось воно не дуже так впливає. Для дітей, я думаю, дуже це приємно вставати там раніше, пізніше. Ну, якраз організм зазвичай, я думаю, до того всього привикає вже і до ритму якогось. Голова болить. Ну, раніше вставати і голова болить. Ну, привикаєш, звичайно, через там кілька днів, але все одно півроку не можу нормально звикнути. Зараз перевели цей годинник. І не відчуваю себе втомленою, не можу довго пристосуватися до цього. Лікарі кажуть, аби адаптуватися до нового режиму, людині необхідно 2 тижні. За цей час варто дотримуватись простих правил. Намагатися, наприклад, лягати на 1 годину раніше протягом 2 тижнів, і згодом наш організм буде поступово адаптуватися до нового графіку. Також можна прокидатися за минулим нашим графіком. Якщо, наприклад, ми зазвичай прокидалися о 7-й годині, а на цей раз, якщо в зв'язку з переведенням годинок, ми будемо прокидатися о 6-й годині ранку. Можна приймати контрастний душ, особливо для дорослих, і, можливо, додати також трішки бадьорості. І хоча зміна часу впливає не на всіх, думка вінничан щодо доречності переведення годинника категорична. Мені здається, ні. А чому? Ну, важко людям переходити з цього часу літнього на зимовий. Важко пристосуватися перший час. Ну, мені здається, не треба воно вже. Я ненавиджу літній час, я люблю зимовий. Як це не враховувати біоритми людини? Це ж дуже важко, це ж впливає на нервовий стан і, напевно, що і впливає на роботу? Рахую, що не потрібно. А чому? Ну, потому що так, біологічний годинник людини і так переводиться автоматично. Так же, як природа сама по собі, так і людини, я вважаю, що це просто ізжиток прошлого, СССР, скажімо так. Хай не міняють, я проти. Цього року Україна могла взагалі відмовитися від літнього часу, адже у Верховній Раді зареєстрували відповідний законопроєкт. Однак народні обранці провалили слухання, а законопроєкт відправили на допрацювання. Тож найближчий рік Україна житиме зі змінами у часі. Владислава Підлісна, Наталія Яровенко, телеканал Вінниччина.